верпілищ, горб і урочищ. Назва походить від слів верхній та полищ, велике поле. Вказує на підвищене місце знаходження цих полів. Штамбрух – скельне урочище, має німецьке походження назв. Це місце, де тріснув чи зламався стовбур дерева. Може, тріснув камінь? Просто кажуть каменоломня. З-під скелі б'є одноіменне джерело, яке ще називають холодною водою, бо температура води в ньому упродовж цілого року постійна – плюс 8 градусів. Кажуть, що це дуже чиста, прозора вода, має не лише добрий смак, а й цілющі властивості. По неї приїжджають люди з околиць. Коло Тами. Біля обвалу вальної дамби, яка стримує води Дністра у водопілля. Тамувати, спиняти, перепиняти. Мівке – неглибоке місце на ріці. Колись тут пирали білизну, давна святять воду на водохреще. Старе корито – підковоподібне озеро Стариця в селі Верен на заплаві Дністра. Друга частина назви характеризує глибину і походження озера, яке вирила ріка. Бінова гора, за припущенням краєзнавців, мала б зватись Буновою і походити від слова «буніти». Відзначені гудіти, бриніти, бубніти, або навіть бунтувати, підбурювати. Можливо, на горі жив якийсь волхв, який своїми криками, бубнінням заважав селянам під час відправлення християнського культу. За аналогією із назвою села Бунів, дослідники припускають трактування назви гори від імені чи прізвиська людини. Як одну із версій можна прийняти перекази, що тут, на горі, в одноіменній печері, переховався збліднілий єврей Бін, який промишляв курокрадством по сусідніх селах. Перша писенна згадка про Верен – 1469 рік. Свідком радісних і сумних подій у історії села є столітній дуб, як символ величі й стійкості українського духу.